Українські зази 50-х років здивували всю Європу. Наші екіпажі на автентичних тому часові машинах перемогли в історичному ралі Монте-Карло Класік. Пілоти та штурмани з Львова, Запоріжжя, Києва, Тернополя та Чернівців змагалися на гірських трасах із суперниками з Італії, Бельгії, Франції, Німеччини та інших країн. Про шлях до перемоги – далі в сюжеті. Аби дістатися французького міста Валанс, два запорожці та два москвичі проїхали майже 2000 кілометрів. Ми тут, і це круто. Ще три авто українська команда гонок привезла на лафетах. До ралі Монте-Карло Хісторі пілоти і штурмани готувалися майже півроку. Технічна комісія оглядає кожен автомобіль. Змагатись можна лише на автентичних машинах з оригінальними агрегатами. Автомобіль з оригінальним двигуном, переобладнань ніяких не було. От на такому двигуні ми проїхали 2,5 тисячі кілометрів. Польот нормальний. Пілот екіпажу демонструє заводський двигун комісарам клубу. До українських авто прикута увага ретро-колекціонерів зі всього світу. Yes, I know. Запорожець. Do you like this car? I like it. Загалом учасників раллі Монте-Карло History понад 200. В категорії класік зареєструвалися майже 20 автівок. Це перша коли ми маємо команду українців. Ми дуже щасливі, що в перегонах беруть участь українці. Українська команда вперше на нашому раллі. Та ще й на авто, що виробляли в Запоріжжі. Члени українських екіпажів – жителі Львова, Тернополя, Запоріжжя, Києва та Чернівців. Ліцензію на участь у раллі отримали як виняток. З нагоди 60-річчя моделі ЗАЗ-965. Двоє киян виконали умови маршруту та подолали майже півсотні кілометрів гірських трас у Альпах. Вже на набережної цей показує півтора кілометра. До набережної, а там фініш. В час вклалися? Боюсь, що ні, але це ж немає зовсім ніякого значення. З шести українських екіпажів фінішували чотири. Один з автомобілів ЗАЗ заглох посеред траси. Москвича не витримав акумулятор. Найскладнішою виявилась найвища точка траси в горах. Висота майже 1500 метрів над рівнем моря. Сірим виділені спеціальні ділянки, там де Хісторік на всю швидкість. Ну, але відповідно норма часу така, це в основному гірські підйоми, що нам теж на всю треба їхати. Серед учасників екіпажі з Франції, Італії, Німеччини, Чехії, Польщі та Іспанії. Джулія, власниця СТО в Бельгії, пройшла дистанцію в ролі штурмана. Каже, фінішувати тут хоча б раз у житті має кожен власник ретро-автівки. Це дивовижні змагання, велика честь бути тут. Це той раллі, в якому хоч раз має взяти участь поціновувач автоспорту. Вважається однією з найпрестижніших подій, де ми всі зустрічаємось. Цього разу з нами і Україна. Серед уболівальників – колишній офіційний випробувач команди «Формула-1» Джеремі Дюфур. Сюди приїхав подивитися на запорожці та підтримати українських спортсменів. Дуже круто, що цьогоріч у раллі беруть участь автомобілі ЗАЗ, що вироблені в Запоріжжі. Ці автівки символізують автопромисловість України, але я знаю, що це занадто дорого для українців. Реєстрація кожної автівки коштувала екіпажам понад 2000 євро. Першість у своєму класі здобув київський екіпаж. Друге місце – в литовців, які теж приїхали в Монте-Карло на Горбатому. За найяскравішу екіпіровку приз глядацьких симпатій отримали львів'яни. Марина Мойсеєнко, Ганна Логвіненко, Факти, ICTV.